Візит британців в Україну та на Закарпаття, зокрема, проходив в рамках участі Національного лісотехнічного університету України місто Львів в програмі розвитку лідерського потенціалу у вишах нашої країни, яка реалізується Британською Радою. Проєкт, поданий НЛТУ, передбачав навчання на робочих місцях, оскільки це дуже актуальна проблема для вищої школи. Причин, чому місцем проведення обрали саме Закарпаття, вдосталь. Найкрасивіші ліси. Вони дійсно представляють великий інтерес для дослідників з Великобританії. Тут зосереджена велика кількість підприємств деревообробної галузі. Ну і, можливо, тут люди, які відкриті для світу і готові співпрацювати. Головна мета британців – ознайомитися з веденням лісового господарства, а саме дубового в Карпатах. Делегація основна – це є науковці і працівники лісової сфери. Основною метою цієї поїздки є обмін досвідом. Вони прийшли подивитися на нас, ведення лісового господарства у нас в Закарпатті, і також поділитися своїми знаннями і практикою ведення лісового господарства в Англії і в Шотландії. Візит розпочали з Берегівського лісгоспу, що славиться своїми дубовими дібровами. 86% насаджень складає саме дуб. Тут гостей ознайомили з специфікою ведення санітарно-технічних рубок та загальним процесом ведення лісового господарства у дібровах. Наших гостей більше зацікавило ведення лісового господарства, проведення посадок лісових культур, вирощування насіння, вирощування саджанців. У Берегівському лісгоспі проводиться освітлення, прочистки, порідження за насадженням. Оце їх більш цікавило. Як проводиться, які заходи проводяться, у скільки років, у скільки проводиться розміщення посадок, розміщення лісових культур, скільки вирубується. Гарне враження у лісгоспі на гостей справив вольєр з дикими тваринами. Олені, косулі, лані та муфлони непогано прижилися у Берегівському лісництві. На даний момент приблизна чисельність десь близько 320 голів копитних знаходиться. Тут є майже вже 40 оленів, є більше 80 козуль, більше 80 кабана, коло 120 ланів. Крім того, відвідали гості з Туманного Альбіону і деякі деревообробні підприємства для ознайомлення із процесом переробки сировини та виготовлення продукції з дерева. За словами шотландців, ведення лісового господарства в Україні їх приємно вразило. Ми приїхали, щоб побачити перспективи співпраці у лісовій галузі із Закарпаттям. Нам цікаво було ознайомитися з веденням лісового господарства у вас, а саме дубового, і можемо сказати, що воно доволі відрізняється від нашого шотландського. Разом з тим, багато чому є повчитися від українських лісівників. Це мій перший візит в Україну, і тут дуже гарно. Всі привітні і гостинні. В ході відвідин я дізнався багато про дубові ліси, і можу сказати, що український дуб набагато кращий за наш, шотландський. Міжнародна співпраця розпочалася і в лісовій галузі. Не так давно Закарпаття відвідала делегація з Туреччини, що свідчить про залучення потенційних партнерів та інвесторів у наш край.